Навчання письма. Мала рукописна буква Є. Послухайте вірш. Єнотиха мама мила, діточок співати вчила, і малесенькі єноти полюбили усі ноти. Про кого йде мова в цьому вірші? Про єнотів. Звуки «є», які ми чуємо на початку слова «єнот», позначаються на письмі буквою «є». Сьогодні ми навчимося писати малу рукописну літеру «є». Мала літера «є» складається з двох елементів – правого півовалу і короткої прямої лінії. Починаємо писати подібно до маленької літери «а». Закінчуємо трохи вище нижньої рядкової лінії. Другий елемент проводиться від середини першого праворуч. Підрахунок пишемо так. І раз, і два. Пропишіть у повітрі кілька разів літеру «Є», а потім напишіть її в зошиті.